Футболісту «Динамо Київ» загрожує 1,5 роки в'язниці. Гравець «Шахтаря» шокував клуб рішенням покинути команду. Яке питання на конференції в журналістів спровокувало на емоції Сергія Риброва? Збірна України з футболу отримала кадрові сюрпризи перед матчем з Боснією та Герцеговиною. А також шокуюча заява Карла Анчелотті по майбутньому Андрія Луніна. Та які два відомі клуби націлились на українця за ПЛ. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримуєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду! Після того, як Реал вибив Лейпциг із Ліги чемпіонів, Карло Анчелотті озвучив невтішний прогноз для Андрія Луніна. Можливо, я помилився у виборі стартової 11-ки, але це вже частина історії. Ми дійсно трохи втратили свіжість. Також є певна психологічна втома. Але ми точно повернемося кращими після перерви. Я думаю, що Мілітао та Куртуа будуть вже з нами у четвертьфіналі. Цитую Анчелотті Марка. А Бліз вже долучився тим часом до тренувань і набирає форму, щоб повернути собі місце у старті. Не врятував Луніна навіть той факт, що він є одним із кращих кіперів цієї Ліги чемпіонів за відсотком здійснених сейвів. Вище українця знаходиться лише Ян Зомер, котрий відбив 90% всіх ударів, тоді як у Андрія цей показник на рівні 85. Олександр Зінченко потрапив на радари Баварії та Ньюкасла. Про це написало одне з британських ЗМІ. В Мюнхені в ньому бачать заміну Альфонсо Девісу, який вже погодився на трансфер в Реал. Ну а Ньюкаслу просто потрібно підсилювати цю позицію, бо вона там явно просідає. Олександр почав часто травмуватися, тому журналісти вважають, що Арсенал може розглянути його продаж. Тим паче, що зараз за нього можна було отримати ще хорошу компенсацію. Трансфермарт оцінює українця в 30 мільйонів євро. Іспанська «Жирона» продовжує свій український вектор розвитку скаутського відділу. Їх представники почали регулярно засвідчуватись на матчах «Динамо» та «Шахтаря». Якщо з першими все зрозуміло, і там основні об'єкти перегляду – це Тимчик, Шапаренко та Ванат, то з прогірників раніше інформація не витікала. Зараз в Іспанії написали спочатку про Судакова та Бондаренка. Але щось мені підказує, що ім'я Георгія Тудзаєва і його додали більше по інерції. Про Артема так сказати не можу, бо фінансово такий трансфер для Жирони реальний. Але є ще один гравець, про якого написали пізніше. Це Олексій Кащук, який має попит в Європі і який взимку вже був за крок від переходу в Мальорку. Наразі його послуги активно пропонують клубам Ла Ліги, серед яких опинилася й Жирона. Трансфермарт оцінює чемпіона світу всього-навсього 2,5 мільйони євро. Ну а поки інший гравець молодіжної збірної України та Шахтаря Богдан В'юник став футболістом польської Лехії. Його контракт розрахований до 2028 року. Лехі хоч і виступає поки лише у другому дивізіоні, але з вірогідністю 99% в наступному сезоні буде грати в еліті. До того ж, це клуб з однією з найбільших українських діаспор. Тут фирить Максим Хлань, а ще є Богдан Сарнавський та Іван Желіско. І цікаво, що сам Шахтар на такий трансфер згоди не давав. А В'юник розірвав контракт в односторонньому порядку. Тому зараз гірники будуть подавати на нього в суд. Гравцю «Динамо Київ» загрожує реальний тюремний термін у вигляді 15 місяців. Як пише люксембурзька преса, Жерсон Родрігес ігнорує судові засідання по справі про домашнє насилля, яке тягнеться вже 2 роки, коли його екс-дружина подала на нього в суд. Фінальне рішення прокурор винесе 27 березня. Гравець наразі успішно грає в Славані, але все ще перебуває на контракті з «Динамо Києва». В УПЛ назвали 3 матчі з найбільшою відвідувальністю з початку повномасштабного вторгнення. Це 2 поєдинки «Динамо» проти «Вереса» та «Чорноморця» та гра «Оболонь Дніпро-1», і лише перший з яких перевалив відмітку в 2000 глядачів. Сергій Ребров офіційно оголосив заявку збірної України на гру проти Боснії. Очікувано місця травмованих ветеранів Степаненка та Ермоленка зайняв талановитий дует динамівців Брашко-Ванад. Ще із цікавого – присутність в основному списку Миколи Шапаренка, котрий все ж таки витіснив Єгора Назаріну. Ну а ще із незвично 5 центральних захисників замість звичних 4 з бонусом у вигляді Макса Таловєрова. І Богдан Михайличенко у ролі дублера Віталія Миколенка на лівому фланзі захисту. Адже він був довго без ігрової практики і встиг зіграти за Полісся лише в 2 іграх. А ще в резерві є півзахисник Дніпра-1 Олексій Гуцуляк, для якого, якщо я не помиляюсь, цей статус є дебютним.
Матч проти Боснії відбудеться 21 березня. Був на конференції момент, коли Риброву явно не сподобалося питання від одної з журналістів. Чи вважаєте ви, що вибір агента для гравця, молодого хлопця, недосвідченого в житті, важливий для пришвидшення трансферу за кордон? Чи може гравець звернутися до вас порадою щодо свого вибору в цьому питанні? Якщо це особисто, можуть, і якщо в них є бажання щось запитати в мене, тому що в мене є опит. Але я вважаю, що не тільки футболісти, але й тренери. Від агента зараз дуже багато залежить. Тому якщо гравці до мене звертаються, то я можу висловити тільки свою особисту думку. Не думку головного тренера збірної України, а свою особисту думку. Якщо вони звертаються до мене, то я їм можу допомогти. Тільки я можу щось порадити, але не казати, що ти повинен так робити, чи цей агент кращий, чи не кращий. А ці гравці, якщо не секрет, до вас звертався з таким питанням? Ну це, ще раз, це особиста справа. Вона точно вас не торкається. Ну, а як гадаєте ви? Хто врешті-решт пройде далі? Україна чи Боснія? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Крістіан Шевченко вперше прокоментував зміну громадянства та дебютне запрошення в молодіжну збірну України. Звичайно, бути викликаним у збірну України – це завжди честь. Я з нетерпінням чекаю на майбутні можливості та чекаю нагоди зустрітися зі своїми партнерами та тренерами. Зроблю все можливе, щоб допомогти команді у майбутніх матчах і принести радість нашій країні. Слава Україні! Закінчив 17-річний Шевченко. Ну а Дмитро Михайленко сказав, що Крістіан, як його батько, також швидкий і багато забиває голів. Але на відміну від самого Андрія, частіше зміщується на фланги. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей!